Tomu, що Ісус воскрес із мертвих і повернеться, варто молитися. Я читаю Біблію. Дії святих апостолів. Розділ 1, вірші з 1 по 14. Передмова. Першу книгу я написав про все, Теофіле, що Ісус почав робити і навчати, аж до того дня, коли, давши через Святого Духа накази апостолам, яких вибрав, він вознісся. Після своїх страждань він постав живий перед ними, з багатьма доказами, з'являючись їм упродовж 40 днів і розповідаючи про Царство Боже. Вознесення Ісуса на небо. І як були зібрані разом, він звелів їм з Єрусалима не відходити, але очікувати обітниці від Отця, про котру. Сказав він: ви чули від мене, бо Іван хрестив водою. Ви же за декілька тих днів будете хрещені Духом Святим. А вони зійшлися і запитували його, кажучи: Господи, чи не в цей час ти відновиш царство Ізраїля? Та він сказав їм: не вам знати час і строки, котрі Отець встановив своєю владою, але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас. І ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі. Сказавши це, коли вони дивилися, він став підійматися, і хмара забрала його з їхніх очей. Як вони вдивлялися в небо, коли він віддалявся, то два мучі в білих одежах постали перед ними і сказали: Галілейські мучі, чого стоїте і вдивляєтеся в небо? Цей Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде так само, як очеві бачили, коли він відходив на небо. Тоді вони повернулися в Єрусалим з гори, званої Олівною, що недалеко від Єрусалима, на відстані ходи в суботу. Прийшовши, вони вийшли в хорничю, де були Петро та Іван, Яків і Андрій, Пилип і Хома, Бартоломій та Матвій, Яків, Алфеїв та Симон Зілот і Юда Яковів. Усі вони з жінками, з Марією, матір'ю Ісуса, та його братами перебували однодушно в молитві й благанні. Амінь. Що дії? Розділ 1, вірші з 1 по 14. Розповідає про Ісуса. Ісус помер і воскрес із мертвих. Ісус пообіцяв відбудувати царство Ізраїл у час і момент, визначений Отцем. Ісус пообіцяв разом з Отцем дати віруючим силу у Святому Дусі.
Ісус сказав, що як віруючи ми будемо Його свідками по всьому світу. Ісус повернеться на землю з небес. Оскільки все це правда, ми завжди повинні молитися. Бог чує наші молитви і благословляє нас і через наш язик. Поїхали молитися. Дякую, Ісусе, наш Господи, що Ти живеш і правиш разом з Богом Отцем вічно і що Твій Дух з нами назавжди. Амінь. Благословення вам.